Путівку на фінал міжнародного турніру з вуличного футболу напередодні виборювали кращі дворові команди України. Змагання рік тому започаткував зірковий нападник Барселони та бразильської збірної Неймар. За цей час турнір стрімко набрав популярності в світі, а цього року долучилася і Україна. Тож, хто поїде до Бразилії виборювати головний трофей, розкажуть наші кореспонденти. Прославити талановиту молодь у світі футболу. З такою метою гравець Барселони Неймар створив нову гру – Неймар Juniors 5. Нині у 53 країнах на 6 континентах визначають найкращі команди, які представлятимуть свою батьківщину у Бразилії. Там відбудеться світовий фінал. В Україні відбір проводили у 5 містах – Києві, Одесі, Дніпрі, Львові та Харкові. Напередодні 16 локальних переможців зійшлися на полі у Києві у боротьбі за головний приз. Уникальный турнир, который позволяет будь то профессионалам, будь то любителям или просто ребятам, которые во дворе собираются, играют в футбол, позволяет почувствовать себя игроком мирового уровня, принять участие в такого масштаба турнирах и побороться за путевку в Бразилию. Спробовать свои силы у гри харків'янина Євгена запросили друзі. Каже, на те, що його команда потрапить до списку кращих, навіть не сподівався. Мы чисто ради развлечения заявились в нашем городе Харьков. В итоге попали в финал. Это не назовешь и мини-футболом, это такой больше стритбол. Здесь нет вратаря как такового. Нельзя играть руками, заходить в штрафную. У кожній команді по 5 гравців. Двобій триває 10 хвилин. За кожен пропущений м'яч у свої ворота з команди вибиває один гравець. Правила очень приближены к футзалу. Это одно из немногих мероприятий, которое пришло к нам в Украину именно позитивное. Вот. Потому что настолько дружелюбную товарищескую обстановку по всем городам, где я был, я видел, это и удивило, и приятно обрадовало. Та добре грається, цікавий турнір, хороші команди, побільше би таких турнірів. Такі турніри об'єднують всіх футболістів України. За результатами напруженої боротьби, перемогу на останніх хвилинах у суперників вибрала команда «Інбеф» із Житомира. Ці хлопці представлять Україну у Бразилії. А вже наступного року організатори обіцяють збільшити кількість міст, у яких проводитимуть відбір футболістів. Та нагадують, взяти участь зможе кожен, незалежно від статі, головне – жага до перемоги. Даніл Снісар, Сергій Єрьомінко, новини телеканал «Інтер».